займався цим волонтером, тому що не все так легко і просто. Там територія, навіть якщо вона вже є ніби під українською владою, вона все рівно частини відрізки дороги, які ніким фактично не контролюються, і там стається будь-що. Він каже, що кілька разів потрапляв під обстріл. Тому вже коли проїжджаєш Харків, вже починає трошки, ну, адреналінчик, трошки страшнувато. І особливо пам'ятаю момент, коли він сказав, що там буде відрізок дороги, посадка зелена, ну, зеленка, яку ніхто не контролює. І страшно ставало тоді, коли їдеш, бус перегружений, фактично він набирає постійно дуже багато, і перегружений бус, він їде зі швидкістю, не знаю, десь 150, можливо, більше кілометрів, цей відрізок. І ти бачиш, як на цій швидкості виганяє якийсь рейсовий автобус, ти розумієш, що дійсно небезпечна ділянка, тому що всі їдуть там, ну, страшнувати трошки. А вже коли приїжджаєш до нас, приїхали до міста, там якось спокійніше, цікавіше, ну, не було менш небезпечно, бо їздили, кілька разів їздив на виїзді з зброї, там шукали зброї сепаратистів, самих сепаратистів, бо там постійно воно є і їх лишається. Ну, можливо, не так було, теж було небезпечно, але тут було цікавіше, якось легше. Ну і тут кілька снімків я теж моїх з цієї поїздки. Цікаво було. Хотілося б, напевно, можливо, ще туди поїхати. Шановні колеги, передусім я хочу подякувати тим, хто небагато учасників виставки сьогоднішньої, лише 9 засобів масової інформації подали документи. Я сподіваюся, що участі у виставах ми будемо активніше залучати наші дні. Я хочу подякувати всім вам, хто прийшов сьогодні на відкриття виставки, долучитися, торкнутися серцем у цих емоційних, щемних, складних, важких, болючих моментів нашої історії, в якій сьогодні живе Україна, в якій живе кожен. Я хочу подякувати Олексію Павловичу Безпропутіну і весь тому військовому голові за те, що нам дали можливість розгорнути. Вдячність обласній владі, голові обласної державної організації Олександру Георгійовичу Кличку, Михайлові Івановичу Гайнічеру, адже ваша присутність на виставці журналістів з одного боку і свідчення поваги до тих людей, які є героями нашої фотовиставки, які захищають нашу державу, які віддають життя за нашу державу. У нас мав бути волонтер. Якщо колеги, можливо, хтось має бажання висловити своє бачення, ви можете долучитися до цієї процедури. А я хочу вам нагадати, що на таких заходах ми не обходимося без благодійної скрипки. Любов Василик, вона член громадської волонтерської організації «Буковина українському війську» і традиційно я з вашого дозволу покладу сюди від спілки журналістів України 300 гривень. У нас щойно двох молодих журналістів прийняли до лав журналістської організації ТРК АС, і це їхні вступні і членські внески. Ось, тому я зразу сюди 300 гривень покладу і прошу долучатися до цієї справи. Я скриньку постою, але зараз Любі Василі Євгенівні передаю скриньку. Ось сюди, будь ласка. І в нас є такі дуже символічні нагороди для учасників виставки. Вони виглядають на така символічна афіша. І ми вирішили дипломи зробити також за афішу, щоб було зрозуміло, за що диплом. Правління Чернівецької обласної організації спілки журналістів України нагороджує газету «Молодий Буковинець» за участь у фотовиставці «Війна в культурі» та до Дня журналіста, України. Правління Чернівецької обласної організації національної спілки журналістів нагороджує газету «Доба».
Тут мені вписали фото Віталія Олійника. Віталію, пишете самі, добре, там акуратненько. Фото Антозанкту. Прощай, Володимирович, він дає слово, щоб передати. Не приїхав, ніхто не приїхав із Сокирян. Газета «Дністрові зорі», Сокирянська районна газета, брала участь у виборі. Для неї також є диплом. І ось фахівці кажуть, що фотографії прекрасні. Газета «Голос краю» за участь у фотовиставці «Війна в об'єктиві». За погляд. Передавайте зразу, доставте прізвище, будь ласка, фотографа. І спілка журналістів рамочки не купила, колеги. Ми трошки витратилися на друг фотографію. Купіть, будь ласка, рамочки своїм колективам, добре? Нагороджуємо телерадіокомпанію «Буковина», яка з усіх електронних ЗМІ відгукнулася на фотовиставку. Любов Олексіївно, дуже рада вам вручити. Газета «Вижницькі обрії». Чи хтось доїхав з Вижниці, колеги? Не доїхав. Газета «Час». Чи хтось доїхав із часу? Газета «Слово правди», «Новоселиця». Не доїхав. Отже, ми вручимо їх трошки пізніше. Ще хочу всім подякувати, всім нам, колеги журналісти, за те, що наша буковинська журналістика тими засобами, які нам властиві, об'єктивом, пером, мікрофоном, працюємо на захист нашої держави, на захист незалежності, суверенності, унітарності нашої держави, за мир в нашій державі, за те, щоб вона набула своєї цілісності, такою, як вона має бути, відповідно до історичних традицій і до правди життя.